Академічний ансамбль пісні і танців «Поділля» Вінницької обласної філармонії готується відзначити своє 75-річчя. 18 жовтня він дасть концерт, котрий стане першим в рамках гастрольного туру містами України. Програма має символічну назву «Країна козаків» і включає в себе різнопланові номери, пов'язані з побутом і традиціями козацтва та й в цілому українського народу. Підготовка до ювілею і концертне турне стала темою розмови із знімальною групою Вінницького телеканалу «Віта», журналісти якого цікавились подробицями життя ансамблю. Ми розпочинаємо цикл концертів до 75-річчя ансамблю. Це концерти, які такі мають перший концерт «Країна козаків», який ми присвячуємо нашим захисникам вітчизни. Слідуючий концерт – це для вінничан буде «Подільська рапсодія» і «Зійдімося народи» – це ювілейний концерт, вже буде в квітні місці. Також концерти пройдуть у кожному районі нашої області і в таких регіонах, як, скажімо, Одеська, Хмельницька, Тернопільська, Чернівецька, Івано-Франківська і інші області. Абсолютно всі артисти мають спеціальну освіту, середню вищу. 90% – це люди з вищою освітою. В основному колектив стабільний. Він, як би сказати, останні роки, він десятиліття, він стабільний колектив. Але в нас є і училище культури, інститут культури київський, де люди навчаються. І через конкурс ми відбираємо кращих співаків. Ми тільки в п'ятницю були в Іллінцях, завтра ми їдемо в Немирів. День вчителя, Іллінці святкували День міста. Нас хочуть бачити, нас хочуть чути, тобто нас дефіциту немає в концертах. Пані Лідія, скажіть, будь ласка, ось ми почули, тут немає мікрофонів, тут нічого немає, але таке звучання. Як тренуєте голос? Як вдається колективу ось так гарно співати? З чиїсь таким настроєм? Тому що я бачу ці емоції, це репетиція, але ці емоції у кожного. Ну, по-перше, потрібно сказати, що це традиційна українська народна манера спів. Відбираються голоси не тільки, як кажемо, голосовий матеріал, а відбираються ті, які професійно володіють народною манерою співу. А потім щоденне тренування, голос – це той же м'яз, який треба постійно тренувати кожного дня. Тиждень не поспівав, вже втрачається голос. А потім, знаєте, спів – це не просто видобування звуків, а це дуже важливу роль грає під час співу емоція. Це передача емоцій через звук. Тому що емоція від звуку не може бути відділена. Це має бути такий симбіоз, це має бути як одне ціле. Тому що без емоції не потрібно відкривати рота і утворювати звук. Бо це буде просто сигнал. Спів – це тільки емоційне звукоутворення. Розкажіть, будь ласка, як давно ви співаєте? Як давно ось ця любов до співу? Ну, якщо на професійній сцені, то вже біля 40 років. А якщо взагалі, коли я співаю, мені здається, що я з пуплянка співаю, з маминого молока. Тому що в мене співоча дуже сім'я, і бабуся, і дідусь, і мама, і тато. Іноді слухаєш пісню, там, наприклад, про війну, а коли ти дивишся ще в очі людей, які воюють, зовсім по-іншому. Як ось ви, як По-перше, я, наприклад, так як я, то я стараюся в очі не дивитися в цей момент глядачу, тому що емоції їхні передаються мені, мені важко вже тоді, звук перебивається. А ми стараємося співати, звичайно, для них і репертуар веселий, тому що війна війною, а для того, щоб якось сконцентрувати, відволікти людину від тих емоцій, то бажано їм не так патріотично пісень співати, як веселих. І за того, щоб вони відволіклися від буденних оцих військових негараздів. І знаєте, як лікує пісня також емоціями, повинні лікувати на своїх військів. Справді, і в мирний, і в тривожний час пісня була другою зброєю, першим натхненником і останньою надією, кажучи сучасною мовою, психотерапевтом.
Тож обов'язково відвідайте наш сеанс піснотерапії в обласній філармонії 18 жовтня, де вас зцілюватиме і надихатиме академічний ансамбль пісні і танцю «Поділля» з програмою «Країна козаків».